Загалом я не стільки пішла з волонтерської діяльності, просто суттєво обмежила свою роботу як волонтер. Реально стало дуже складно в усіх планах, в моральному, в матеріальному, в фінансовому. Надходжень фінансових ніяких немає, борги величезні фінансові, тобто в нас і кредити висять незакриті, і так загалом ми напозичалися коштів. Ось, як бачите, на складі в нас пусто, теж люди нічого не приносять, не дають. Складно стало нашим сім'ям, тому що півтора року ніде не працювати, віддаватися цілодобово волонтерській діяльності, це означає відсутність матеріального забезпечення сім'ї. От, а коли в сім'ї є діти, потрібно і гроші заробляти, і харчувати, і якось до школи збирати. Загалом потрібно виживати, а в умовах, коли ціни величезні в країні, економічна нестабільність, волонтери потихеньку опиняються вже за межею виживання і потрібно щось з тим робити. Держава сама вже мусить забезпечувати як і військових, так і тих, хто вертається саме з війни, не за то, а з війни. Друге, те, що народ перестав допомагати волонтерам, оскільки теж має якийсь певний ресурс, який є вже вичерпаний. Група популістських партизан закінчила роботу свою як група, як явище, як бренд. Те, що зупинилася підтримка людей, так? Люди вперше, звичайно, втомилися людям не тому, що немає грошей. Це якраз таки не основна причина взагалі. Основна причина в тому, що люди розчаровуються. Вони дивляться, що робиться на вулицях, і дивляться, що робиться в державі. Дивляться, на вулицях їздять гарні машини з умовно військовими номерами. Умовно військові хлопці їздять на дорогих мотоциклах там чи тому подібних речах і умовно гарно вирішують якісь питання бізнесового характеру. Відповідно, чому їм допомагати? Друга сторона медалі, дуже багато волонтерів себе абсолютно скомпрометували, і якщо вони досі живуть в своєму космосі, вони думають, що вони не скомпрометовані, про них ніхто нічого не знає і не думає. Це смішно. Формат волонтерства себе вичерпав. І зараз сьогодні називати себе волонтером, це вже так. Якось не так же й благородно. Втомились, ресурси свої ким покінчались, куски покінчались. Досить, хай держава займається. Солдати що кажуть, коли от ви їм кажете, що вибачте, ми там вже не можемо допомогти, або ми призупинили частково там свої. Як не дивно розуміють. Ми як плотно займалися волонтерством, то я з того Льоха нашого не вилазив, мене часу не було ні на що. Добре, що були відкладені гроші, мав на що жити, а про роботу я забув.